Центр журналістських розслідувань продовжує документувати воєнні злочини росіян з привласнення майна на тимчасово окупованих територіях півдня України. Ми вже розповіли про віджаті заводи і промислові підприємства Бердянська. На черзі – курортний сектор цього міста на березі Азовського моря. Вітаю, мене звати Сергій Старушко, і це черговий блог від Кримського центру журналістських розслідувань. Окупанти повідомили, що тільки на території Запорізької області вони визнали безхазяйними 1500 майнових комплексів та господарчих об'єктів. 700 із них вони планують вже найближчим часом вкрасти та віддати своїм посіпакам. Сьогодні мова піде про тих, хто пішов працювати на окупантів, привласнив та очолив вкрадені окупантами готелі і бази відпочинку Бердянської коси. Бердянська коса, або як її ще називають, перлина Азовського узбережжя, ласий шматок землі і піску, який за останні два десятиліття розтягнули собі у власність можновладці та багатії різного калібру. Нерухомість тут мають прямо або опосередковано екс-спікер парламенту регіонал Володимир Рибак, нардеп і сірий кардинал Юра Єнакіївський-Іванющенко, одіозний політик Євген Червоненко, нардеп Олександр Пономарьов, екс-мер Дніпра Іван Кулічев та інші. Звісно ж, не залишилися без свого місця під сонцем і місцеві депутати різних рангів. Всі колишні мери Бердянська і їхні друзі. І продовжувати можна довго. Проте вже рік, як у курортному містечку хазяйнують російські військові і спецслужби. Санаторії та готелі окупанти перетворили на шпиталі для своїх численних поранених. Водночас рашисти не забувають проводити так звану націоналізацію найбільш привабливих туристичних об'єктів і призначати номінальних керівників з числа колаборантів або ж менеджерів з Росії. Як і у випадку з промисловими підприємствами, про які ми розповідали минулого тижня, найбільшим власником об'єктів курортної сфери в Бердянську до 24 лютого 2022 року був Олександр Пономарьов. Звісно, не сам народний депутат України, а фірми з його орбіти, якими керували і володіли родичі та люди з найближчого оточення. Наприклад, фірмою «Азов Круїз» одноосібно володіє племінник нардепа Руслан Пономарьова, також «Азов Сокіл» спільно з Ігорем Добичою, чоловіком сестри нардепа Пономарьова. За юридичними адресами цих компаній знаходяться дитячі оздоровчі табори «Факел» та «Сокіл». Перші окупанти з квітня 2022 року використовували для розміщення біженців зі зруйнованого ними ж Маріуполя. 24 листопада в Державному реєстрі РФ з'явилися компанії-клони «Азовкроїз» та «Азовсокол», які росіяни записали на Михайла Євгеновича Висоцького, колишнього працівника приватного підприємства «Курорти Приазов'я», ще однієї фірми з орбіти Олександра Пономарьова. Власне, сам «Доцфакел» став комунальним, але директором окупанти призначили того ж Михайла Висоцького. Курорти Приазов'я володіють головними туристичними активами на Бердянській косі – санаторіями «Арктика», «Нафтохімік», базою відпочинку «Панорама». Відомо, що з вересня окупанти систематично використовують ці об'єкти для розміщення військового керівництва та особового складу. І «Нафтохімік», і «Арктику» загарбники поки що визнали безхазяйними. Це означає, що процес їх подальшої націоналізації розпочався. Ще один можновладець, який є одним з найбільших власників землі та нерухомості на Бердянській косі – Олексій Бакай, який двічі був міським головою, а нині очолює Бердянську районну державну адміністрацію. Його родині належать бази відпочинку «Колосок», «Віра Люкс» та «Райський куточок», який одночасно є дитячим оздоровчим центром і готельно-туристичним комплексом. Останній росіяни якраз і облаштували під військовий шпиталь. І в лютому тут сталася масштабна пожежа. 100%, як завжди, палять свої цигарки необережно. До російського реєстру окупанти записали поки що лише базу відпочинку «Віра Люкс». Власником призначили Олега Петровича Мурзінова, про якого не вдалося знайти жодної інформації.
поки що не вдалося ідентифікувати і Олексія Євгеновича Бєлікова, власника української фірми, яка володіє готелем Sun Resort, одного з найдорожчих закладів на узбережжі Азовського моря. Його адміністрація відкрито раділа російській окупації Бердянська у соціальних мережах. Таку реакцію пояснює сарафанне радіо Бердянська. Відомо, що справжні господарі Sun Resort – громадяни РФ. У той же час фешенебельний готель окупанти поки що визнали безхазяйним, що не заважає їм розміщувати там військове командування і зустрічати високих гостей з Росії. Також до переліку нерухомості без власників росіяни ще в червні 2022-го віднесли і базу відпочинку «Україна». Втім, господарі швидко знайшлися. Ця база на березі Азовського моря належить родині Віктора та Ірини Попової, депутатів Бердянської міської ради кількох скликань. Як свідчить російський реєстр, 24 листопада 2022 року Ірина Олександрівна Попова стала керівником частного підприємства «Україна Плюс». Юридична адреса підприємства збігається з фактичною – вулиця Макарова, 21 на Бердянській косі. Таким чином маємо для правоохоронців ще двох свіженьких колаборантів подружжя Попових. Ще один з найдорожчих готелів Бердянської коси, який отримав клона в російській юрисдикції, має назву «Артурс». Його записали на того ж директора, який очолює заклад багато років – Дмитра Валентиновича Литвиненка. За інформацією від місцевих мешканців, тривалий час саме на цій базі певний час мешкало вище командування російських військових, які базуються в Бердянську. На березі моря окупанти вирили траншеї та замінували пляжі. Проте у лютому 2023-го непрохані гості терміново залишили базу, переїхавши або ближче до оголовку Бердянської коси, або й зовсім далі по узбережжю у напрямку Маріуполя. Начебто одна із причин переїзду росіян – страх, що на середній косі їх зможе дістати «Хаймарс» чи українські ППА. Нещодавно загарбники опублікували новий список нерухомості на узбережжі Азовського моря, яку вони мають намір націоналізувати. Якщо господарі не з'являться з документами в окупаційній адміністрацію Мелітополя. У переліку кілька десятків об'єктів на узбережжі або в центрі Бердянська. Наприклад, це такі добре відомі мешканцям і постійним гостям курорту готелі, як Орле, Грібов, Лазурний берег, Бристоль, Вілла Баварія і багато-багато інших. За нормами міжнародного гуманітарного та кримінального права незаконне, невмотивоване і широкомасштабне привласнення цивільного майна окупуючою стороною, не викликане військовою необхідністю, кваліфікується як міжнародний воєнний злочин. Саме тому Центр журналістських розслідувань і надалі досліджуватиме російські реєстри та виявлятиме колаборантів, які допомагають російським окупантам грабувати активи та майно українських компаній і громадян на тимчасово захопленій частині півдня України. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!